встиг час інформаційної програми. Южницькі новини. У студії для вас працює Світлана Тарасенко. Вітаю! І у цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. У Южницькій школі мистецтв з'явився омріяний рояль, а в міській лікарні – довгоочікуваний мамограф. Нові назви на карті у Южному. Розпочалось будівництво ще однієї вулиці. В южницьких навчальних закладах прийшов Олімпійський тиждень. Про ці та інші події – далі детальніше. 9 вересня Южницька дитяча школа мистецтв презентувала новий рояль, який навчальний заклад придбала за кошти міського бюджету. Білий красень – подарунок мрійни, як для викладацького колективу, так і для вихованців школи. Ціна інструменту складає 236 тисяч гривень. Тепер його клавіш торкатимуться южницькі підростаючі музиканти. Деталі в наступному сюжеті. Справжній красень рояль нещодавно з'явився у школі мистецтв. На нього в стінах навчального закладу очікували не один рік. Директор школи Юлія Власова бажала, щоб її вихованці навчалися грати на якісному роялі, а концертні програми могли виконувати на професійному інструменті. Тож з нагоди 35-річчя школи мистецтв посадовці виділили з міського бюджету кошти на придбання омріяного роялю. Вопрос приобретения рояля у меня встал только так, как только я стала директором, то есть 15 лет назад. Поскольку я сама пианистка, закончила консерваторию, и, конечно, хороший инструмент – это всегда большая радость для школы, для детей, для учителей, для родителей. Удалось купить гораздо более за меньшие средства, чем вообще это стоит. 235 тысяч, да. Этот инструмент стоит. По другим источникам, это рояль Шуман, длина хвоста у него 152 сантиметра, это кабинетный рояль, очень хорошего качества. Одними чи не з перших, хто почув мелодійне звучання роялю, стали посадовці міста. Вигляд, так і ігрові якості інструменту не залишили байдужими жодного, тож оплесків не жаліли. Володимир Новацький, побувавши на презентації, відмітив, що придбання сучасних інструментів для школи мистецтв вкрай важливе. Адже в стінах закладу професійно навчається близько 600 дітей, які потребують якісного музичного обладнання. Надо потихоньку обновлять вот эти инструменты, потому что даже сегодня мы пошли по залу и смотрим, наверное, 90% всех инструментов и мебели с того момента, как создали эту школу. Безусловно, надо ее обновлять. И каждый год понемногу надо этим вопросом заниматься. Сейчас мы составим какую-то смету, мы определимся с бюджетом этой школы, да? Утвердим, наверное, на сессии этот бюджет. И будем потихоньку обновлять и инструменты, и мебель. Посадовці після презентації нового інструмента вийшли на оглядини навчальних класів. Відмітили, що приміщення школи мистецтв потребує якісного ремонту, оновлення музично-інструментальної бази. Нагальною потребою школи залишається будівництво нового концертного залу. Проявляємо активність, кстати, будівництва залу, який в нас вже є проєкт. Є проблема з виділенням землі. Зараз ми позаймаємося цим питанням. Я думаю, що будемо старатися в наступному році почати будівництво залу. То сподіваємося, що подібні коштовні подарунки школі мистецтв робитимуться частіше. Нове обладнання з'явилося і в міській поліклініці. На 4-му поверсі зовсім скоро запрацює мамограф. Діагностика молочних залоз є важливим етапом у виявленні ракових пухлин. Для можливості вчасного медичного втручання у хід захворювання головний лікар міста Роман Лиманський не раз наголошував на необхідності апарату. Тож цього року депутати на одну з засідань сесії виділили 2 мільйони 600 тисяч гривень для придбання мамографа. І тепер мешканки Южного зможуть пройти діагностику та проконсультуватися із спеціалістом, не виїжджаючи за межі міста. Наразі обладнання доставлене в поліклініку, апарат встановлюють спеціалісти. Попередньо він має запрацювати наступного тижня. А вже скоро в нашому місті з'явиться нова вулиця з тротуарними доріжками, розташована вздовж ФСК «Олімп» з виходом на вулицю Приморську. Будівництво йде активними темпами, адже офіційна здача об'єкту запланована на день народження міста. Ширина самої дороги складає 7 метрів, а її довжина – близько 200 метрів. Настил здійснюються з плитки, та це, як стверджує міський голова, продиктовано не тільки економічною обґрунтованістю, а й необхідністю з'єднання двох вулиць. Я думаю, що ця вулиця буде одна з
кращих в нашому місті. І ми плануємо подальшому зробити її освітлення, ну, як повноцінна вулиця. Незважаючи на те, що вулиця буде вкрита плиткою, вона розрахована на повноцінне пересування автомобілів. Та в разі активного будівництва житлових масивів поруч дорогу можуть частково перекрити. Ми розмовляли з застройщиками ЖСК Морської, і ми говорили про те, що ми їм розрішимо їздити по цій дорозі, якщо вони будуть вже постійно до будівельної площадки, по якій буде переміщатися тільки легковий транспорт, і вони встановлять шлагбаум по висоті. Весь грузовий транспорт, ми їм говорили, що треба, є часова дорога, по часовій дорозі їздить фірма «Юг-Інвест», також вони можуть там рядом з ними вести переговори, також осуществляти вивоз як ґрунта, підвоз матеріалів і всього остального. Вартість об'єкту складає близько 2 мільйонів гривень, та майже половину витрат взяв на себе Одеський припортовий завод. Хочеться зазначити, що це не єдина вулиця, яка з'явиться в нашому місті найближчим часом. Наступного року вже заплановане будівництво вулиці поруч з електротехнічним заводом до проспекту Григорського Десанту. У ході реконструкції на каналізаційну напірну станцію 2 закупили нове обладнання. Сучасний автоматизований апарат дозволяє ефективно боротися з потраплянням габаритних відходів у каналізаційні стоки. В грабельному приміщенні ми замінили затвор, новий поставили граблі і встановили дробилку, щоб обезопасити насосне обладнання, яке зараз є, і змельчати все, що приходить на КНС-2 и на КНС-1, потому что на КНС-2 стекается с двух микрорайонов. Это первый микрорайон и половина четвертого. І це будущий второй. Обладнання не з дешевих, його вартість складає близько 2 мільйонів гривень. Оцінити ефективність нового обладнання на каналізаційній напірній станції мав можливість і міський голова. Володимир Новацький відмітив необхідність подібних придбань. Якщо, не дай Бог, щось трапляється з каналізації, зупиняється все місто. І зараз ми в цьому плані працюємо. Ви знаєте, що зараз ми прокладаємо новий колектор до очисних споруд Одеського припортового заводу. І паралельно працюємо по нашим КНС-ам, КНС-1, КНС-2, закуповуємо нове обладнання, європейське обладнання. Наступним етапом буде реконструкція насосного обладнання, а ще будівництво нової резервуарної ємкості для каналізаційних стоків, що дасть змогу проводити ремонтні роботи без відключення води в багатоповерхівках. Добігає кінця ремонт теплотраси по вулиці Хіміків. Наразі всі технічні роботи завершені і комунальники вже приступили до благоустрою території. На ділянці працюють спеціалісти комунального підприємства «Екосервіс», а усі матеріали, згідно умов договору, закуплені за кошти підрядної організації, яка здійснювала ремонт теплотраси. І вже зовсім скоро южниці та гості міста зможуть пройтися оновленою вулицею, а взимку в квартирах буде тепло та затишно. А ремонт теплотраси у дворі будинків номер 17 та номер 15 по проспекту Ленина 10 вересня завершився відсутністю будинків світла. Прориваючи траншею, екскаватор зачепив електрокабель через його відсутність на схемі мереж. Для вирішення проблеми були викликані спеціалісти обленерго, і через годину електропостачання було поновлено. Цього року у нашому місті розпочався ямковий ремонт міжквартальних проїздів. Роботи виконуються за кошти міського бюджету. Усього на них було виділено близько 2 мільйонів гривень. Ремонт здійснює фірма-підрядник «Дорсервіс». Останні роботи мають завершити до настання холодної пори. Перша частина робіт проходила в 4-му мікрорайоні, була закінчена в маї-іюні. На сьогодні роботи продовжуються вже в 3-му мікрорайоні і після окончання 3-го мікрорайону переходять на первый микрорайон, поэтому жители первого микрорайона, пожалуйста, не беспокойтесь, никто не забыл, закончат третий, перейдут на первый микрорайон. Третий микрорайон планируют закончить уже в этом месяце, перейти на первый, уже там делают зарезки. Я думаю, что до наступления прохладного периода, думаю, в октябре месяце все работы будут закрыты. У Южному залишається 4 найпроблемніші двори, які потребують ремонту. Вже існує звернення до заступника міського голови, начальника ЖКХ Євгена Ігнатовського, з проханням винести це питання на обговорення виконкому для виділення коштів. Самим таким проблемним домом у нас сьогодні, мабуть, є 3016, строїтелі 21, Леніна 25, і, мабуть, можна було б туди внести і двор
большой двор на Ленина 13, 15, 17, 17А, Десанта 20, 22 і 22А. Наступного року комунальники планують здійснити роботи по заміні комунікацій в 3-му і 1-му мікрорайонах. І вже після цього КПМ ЖКЦ зможе приступити до капітального ремонту дворів. Дуже багато планується переривати, в тому числі і проїздів. Тому на сьогоднішній день для удобства жителів ми робимо тільки латочний ремонт, мілкий. Вот, а в следующем году уже будут делаться такие более капитальные работы во дворах. Десятого вересня до Южницького товариства «Червоного Христа» завітали керівник Одеської обласної та президент всеукраїнської організації. Метою зустрічі стало знайомство з роботою товариства та його волонтерами. Обговорили присутні і головні напрямки роботи. Сьогодні до таких відноситься допомога вимушеним переселенцям зі сходу країни. На наступній неділі вирішується питання, будемо видавати ваучери в денежном выражении, значит, по 200 гривен на человека, это самое, сколько там семья, 2-3 человека и так далее, поэтому, и я думаю, что эта помощь будет, и целый ряд там вопросов, нужно было госпитализировать для лечения одного человека, там достать медикаменты, обеспечить медикаментами, целый ряд вопросов, потому что это сейчас злободневный вопрос на территории всей Украины, и особенно это Харьковская область, где больше всего переселяются. Значит, Запорожская, Дніпропетровская, город Київ, Київская область и Одесская область. Ще однією з тем стало виділено окремого приміщення установи. Адже у напівпідвальному тісному приміщенні важко надавати допомогу та послуги южницям. Надо ще більше розвивати Красний Крест, надо где-то искать хорошее ще помещение, щоб не було то в полуподвальному приміщенні, тому що ви бачите, що наш Красний Крест почти найкращий на Україну. Вот, и как бы нам надо развиваться. Нам надо помещение, нам надо еще аппаратуру медицинскую закупать. Ну и все такое, чтобы чего поднимало еще престиж нашего Красного Креста. Сьогодні більшість українців беруть участь у волонтерській діяльності, надаючи допомогу учасникам АТО і переселенцям зі сходу країни. Та ми зовсім забули, що поруч з нами живуть діти, які потребують нашої допомоги. І те, що для нас є предметом побуту і звичною річчю, для малюків, позбавлених батьківського тепла, є елементом виживання. Одеський міський спеціалізований будинок дитини номер 1 існує більше 60 років і є установою медико-соціального захисту дітей-сиріт і дітей, які залишилися без батьківського піклування, з ураженням центральної нервової системи, порушенням розумового та фізичного розвитку, ВІЛ інфікованих дітей. Заклад розрахований на 100 місць. Молодіжна організація «Православне покоління» організовує збір коштів для дітей. Виховна установа дає найнеобхідніше – дах, їжу, спілкування в колективі, але часу немає можливості забезпечити кожну дитину речами. Напередодні зими діти потребують теплого одягу та взуття. Є необхідність в гігієнічних засобах – мило, дитяче масло, шампунь, вологі серветки, палички, але найголовніше – дитячі коляски. Більшість старих візочків зламані, на колесах немає гуми. В результаті чого вихователі не можуть виводити на прогулянку немовлят. Молодіжна організація «Православне покоління» просить усіх небайдужих мешканців Южно взяти участь у зборі речей, зробити внесок у велику і добру справу. Більш детальну інформацію можна отримати телефонами 093 504 79 29, 050 702 66 23, Смольникова Олена, 093 578 45 31, 067 425 73 34, Тамерлан Банура. Пункт прийому речей розташований у нашій студії за адресою Ленина 1/5. Час прийому кожного дня з 8 до 22 години. І до новин спорту. До Дня фізичної культури та спорту України, який відзначається у другу суботу вересня, в южницьких навчальних закладах проводилася низка заходів під назвою «Олімпійський тиждень». У авторській школі Микола Гузика спортивні заходи завершили з 10 вересня відкритим уроком фізичного виховання та майстер-класом від відомих тренерів Южного та Одеси. На стадіоні АШГ школярі не тільки могли познайомитися з різноманітними видами змагань, але й самі спробувати взяти в них участь. 7 спортивних станцій працювали в цей день для учнів авторської школи. У першому пункті хлопці та дівчата мали нагоду познайомитися з таким екзотичним для України та нашого міста видом спорту, як американський футбол.
Майстер-клас від Южницьких гепардів не залишив глядачів байдужими. Друга станція представляла корейський вид єдиноборства – тайквондо. Одеські спортсмени під керівництвом Владислава Носиковського демонстрували прийоми цієї олімпійської дисципліни. Третій пункт спортивної подорожі – шахи. Тут учні авторської школи могли спробувати себе в сеансі одночасної гри. Четверта станція – баскетбольна. Вихованці БК «Хімік» під керівництвом Володимира Понько давали школярам майстер-клас цього ігрового виду спорту. Далі учні могли навчитися крутити хула-хуп, пострибати через скакалку та спробувати свої сили у перетягуванні канату. Шостою станцією була вільна боротьба. Вихованці ФСК «Хімік», призери чемпіонату України під керівництвом Володимира Веремейчука, показували ту силу та спритність, яку цей вид спорту може розвивати у бажаючих зайнятися боротьбою. І яке ж свято може обійтися без спортивних естафет? Адже такого роду змагань не тільки дають загальну фізичну підготовку, але вчать школярів командному духу. Отже, завдяки відкритому уроку фізичної культури та майстер-класу учні авторської школи змогли не тільки відкрити для себе різноманітні види спорту, але й обрати для себе напрямок майбутнього спортивного хобі, а може й професії. А здоровий спосіб життя не тільки допомагає в навчанні, але дає такі навички, як сила, спритність, витримка та вміння справитись з будь-якими складнощами. Дванадцятого вересня громадський діяч Олег Сидоренко запрошує дітей на майстер-клас виготовлення піци. Початок 12:00. Місце проведення – ресторан «Приморський». І це була остання інформація випуску. Свіжі дивіться у вівторок, 15 вересня. На все добре.